Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зрадницькі вкиди Арахамії свідчать про те, що не того Кірєєва завалили в березні 22-го. Не того, пише блогер Іванов. Нагадаємо, загадково вбитий в березні 22-го Денис Кірєєв, один із членів української делегації на переговорах з РФ, співпрацював із Гурміноборони України та забезпечив відомство Кирила Буданова вкрай цінними розвідданими про російське вторгнення. Про це пише американське видання The Wall Street Journal у своєму детальному розслідуванні долі Кірєєва. Якби не пан Кірєєв, наймовірніше, Київ був би взятий. Оцінив його роль глава Гурміноборони України Кирило Буданов у розмові з журналістами WCJ. 5 березня 22-го року стало відомо, що Дениса Кірєєва було застрелено в центрі Києва через кілька днів після того, як він взяв участь у першому раунді російсько-українських переговорів у Білорусі в ролі члена української делегації. Тоді про смерть Кірєєва надходила суперечлива інформація. Спочатку УП з посиланням на власні джерела повідомила, що Служба безпеки України нібито мала дані про державну зраду Кірєєва. Проте пізніше у Гурміноборони заявили, що Кірєєв загинув під час виконання спеціальних завдань. Його ім'я згадали разом із двома іншими загиблими розвідниками. Вони загинули, захищаючи Україну, а їхній вчинок наблизив нас до перемоги, заявили в ГУР. Кірєєва поховали на Байковому цвинтарі поряд із першим міністром закордонних справ України, а Володимир Зеленський нагородив його посмертно. Російський шпигун чи український герой? Дивна смерть Дениса Кірєєва. Так називається стаття у Wall Street Journal, яка проливає світло на життя та загибель Кірєєва. Вона базується на фінансових документах і розвідданих інтерв'ю з американськими українськими чиновниками, нинішніми та колишніми співробітниками українських силових структур, а також із сім'єю, друзями, охоронцями та діловими партнерами Кірєєва. Денис Кірєєв народився у Києві і свою професійну діяльність розпочав у сфері фінансів, працюючи в місцевих відділеннях західних банків, таких як Credit Leonas, Citibank та ING, нагадує Wall Street Journal. За словами людей, які його знали, Кірєєв відрізнявся комунікабельністю та вміло спілкувався з клієнтами. Він володів українською, російською, французькою та англійською мовами. Родич Кірєєва 2003 року став заступником начальника СБУ, розповів виданню колишній голова служби. За словами близьких до нього людей, саме цей зв'язок підживлював у Кірєєві цікавість до шпигунства. WCJ нагадує, що СБУ, яка зараз перебуває під пильною увагою влади України, раніше довго перебувала під впливом Москви. Хоча у самій службі, яка відмовилася давати коментарі для матеріалу, спростовують подібні твердження. У 2006 році Денис Кірєєв перейшов на роботу до Андрія та Сергія Клюєвих, які WCJ характеризує як бізнесменів із Донецька з політичними зв'язками, що були близькі до Віктора Януковича, і заробили статки у сфері металургії та нерухомості. З 2015 року щодо Андрія Клюєва було запроваджено санкції США. Обидва брати відмовилися від коментарів для видання. Удова Кірєєва розповіла WCJ, що в ті роки чоловік розпачливо пояснював їй своє рішення працювати на людей з оточення Януковича. Ми не можемо змінити цих людей на інших. Маємо те, що маємо, передає вона його слова. За словами соратників, Кірєєв вигідно скористався зв'язками з Клюєвими, обіймаючи керівні посади в державних банках і полюючи на велику дичину в Карпатах разом із начальниками СБУ. Він подорожував з охоронцями, найнятими в елітному підрозділі СБУ, пише видання. Робота на Клюєвих забезпечила Кірєєву нерухомість, парк автомобілів і відпочинок у Греції та Парижі, пише WCJ, але також кинула тінь на його репутацію серед колег, стурбованих впливом Росії. За роки роботи при режимі Януковича Кірєєв налагодив зв'язки в Росії. На святкуванні дня МВФ РФ він спілкувався в Криму з генералами російських спецслужб, причому знав багатьох досить близько, щоб називати їх на імена, розповів один із друзів Кірєєва, який був при цьому присутній. Після Революції Гідності 2014 року, коли Янукович утік до Росії разом із головою СБУ та більш ніж десятком високопосадовців служби, брати Клюєви також переїхали в Росію. Який час Кірєєв допомагав їм керувати частиною активів із Києва, за словами його соратників. Коли Росія захопила Крим і вторглася на Донбас, Кірєєв купував спорядження для українських добровольчих бригад, які захищали Україну від російської агресії. У приватних розмовах із сім'єю та друзями він також нарікав, що Україна не може реалізувати свій потенціал, поки їй заважає Росія. Після обрання Володимира Зеленського президентом України в 2019 році Кірєєв, за словами його вдови та низки колег із банківської сфери, входив у шорт-лист кандидатів на посаду голови одного з великих держбанків, проте не отримав її. Тоді в ЗМІ порушували питання щодо його лояльності Україні. Проте вдова Кірєєва каже, що він відкидав подібні звинувачення як наклеп. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.